нашій історії. Але те, що українці збувалися до Польщі, те, що поляки є і в нашій крові, і, зокрема, в крові моєї дружини, це факт. Зрозуміло, що не. І сьогодні ми повинні знаходити всі можливі способи і засоби того, як спільно допомагати один одному розв'язувати наші бідні проблеми. Мені приємно, як громадянину, я був обласною раді, що ви знайшли можливість завітати до нашого міста, що ви прийшли і правильно обрали для своєї зустрічі Чорноморський державний університет, мені це правильно було, що ви обрали для зустрічі місто Миколаїв, а не на інші міста, хоча там є, звичайно, що показати. Але я думаю, що це ознайомлена така поїздка, вона буде мати своє логічне продовження. І ваші колеги, які сьогодні знаходяться в органах місцевого самоврядування, ваші колеги, з якими ми разом навчалися в польських або в українських університетах, прекрасно розуміють, що сьогодні без консолідації, без пошуку спільної мови, якою б вона була українська чи польська, чи польська, чи східна, вона повинна залишати завжди людьми. Від себе особисто ми вам дякуємо, що ви знаходите таку можливість. Підтримуєте на політичному рівні, на рівні між різними центрами, культурними, політичними, освітніми, науковими. І було б, звичайно, приємно, якби найближчим часом, розуміючи те, що рано чи пізно, коли Україна все одно стане не тільки асоційована, але й членом Європейського Союзу, рано чи пізно, але не тільки українці, але й поляки будуть навчатися в місті Миколаїв, зокрема в Чорноморському державному університеті, де є курс звичайної польської мови, де є спеціалізація, і є випускники, яким видається диплом з правом викладання польської мови і володіння польської мови. Хотілося б, звичайно, щоб були стосунки між нашими містами. У нас є велика кількість сфер нашої діяльності. Я не буду доповідати конкретно, але нам є що показати, нам є що інвестувати, нам є в які сектори інвестувати ваші неінвестиційні проєкти. Я не можу притримувати собі стосунок. Це я вам тоді передам, пане Кшиштоф. Дякую. Приємного знайомого. Я тоді передам зараз свою Юрію Ісаївичу Гранатову, секретарю.